Я вітаю вас з тим, що трапилося. Я всіх вас знаю, кожного із вас з газети щупав ваші цифри, бачив, в чому ваша сила, в чому ваша слабкість, в чому ви обманюєте і чому обманюєте. Слава Богу, що дійсно в нас за 2 роки є всі дані, і ми зараз, коли будемо розробляти систему якоїсь тимчасової фінансової підтримки, захисту реформованої преси, ми маємо на що опиратися, тому що ми маємо по кожній газеті, і не тільки за успішний 2014 рік, коли було 2 виборів, а й за 2013 рік, і за 2015 рік, я сподіваюся, що ви надішлете нам достовірні дані, щоб ми дійсно виробили цю систему захисту. Я знаю, що дуже багато скептиків, в тому числі Тетяна Петюжинська буквально вчора прислала мені лист Валерій і не сподівається, що хтось комусь чимось допоможе. Тому що в бюджеті, наприклад, в законі про телебачення є, а в бюджеті нічого не заклали. Отой фіксований відсоточок. І в нас нічого не буде. Але я все-таки притримуюсь того, тої думки, що хто стукає, той тому відкриває, звичайно. І саме зараз пілотникам потрібно показати той приклад, що ми, я вважаю, що десь 80% пілотного проєкту сидить в цьому залі. Можливо, хтось і не піде в перший етап. І це, в принципі, нормально. Тільки що Костя Григоренко казав, що йдіть всі в перший етап. А можливо, комусь і не слід йти в перший етап. Можливо, комусь треба ще рік. Але вже з тим відчуттям, що залишився 1 рік. З тим відчуттям. Якщо редактор себе впевнено почуває, якщо співзасновник є трудовий колектив, і в трудовому колективі редактор почуває себе впевнено, що його ніхто, ну, що він є консолідуючою силою, що його поважають. І якщо дійсно ще бюджет щось допомагає, то, можливо, цей рік може бути рішучим для того, щоб і підняти передплатну ціну. Тому що, ви знаєте, на деяких семінарах, коли просто конкретному редактору кажуть, що якби ви підняли ціну передплатну до середнього рівня по країні, то ви б мали додатково 160 тисяч гривень, наприклад. А 160 тисяч – це ще 3 працівники. Або ще один журналіст і ще плюс 4 сторінки, збільшити обсяг. І так далі, так далі, так далі. То цей рік ще можна використати для серйозного ривка, для того, щоб збільшити обсяг газет, для того, щоб їх структурувати. Досвід показує, що великих зусиль не потрібно, то великої кількості часу. Ірина Лісова тут присутня. Найкраща газета районна цього року, Вологівські вісті. Їй знадобилося 2 роки, щоб із сліпої старушки зліпити найкращу газету в Україні. Це коли, ну, всі дивляться, це газета, ну, республіканського рівня. Просто по версії, по структурі і так далі. 2 роки. Ми казали, що ламала колектив через коліна раз 20. Рецепт успіху дуже простий. Нам просто треба стати кращими, ніж ми є. Просто кращими, потрібнішими людям. Візьміть будь-яку газету, ті самі Пологівські вісті, ті самі наше слово Мена, Білопільщина, там, ну, мою газету і так далі. Вони всі достатньо великого обсягу. Вони всі структуровані. Вони мають вітрину, першу сторінку нормальну. Вони мають 2 сторінки новин, вони мають аналітику. Вони мають нормальну, досить велику програму телепередач. Вони мають чтиво в кінці газети. Тобто рецепт простий. Ми коли їздили по цим успішним газетам, я теж мацав ці всі газети, щоб узнати, який рецепт їхнього успіху. І у всіх у них один рецепт. Просто зробити потрібний людям продукт, але щоб людина могла і відпочити, і аналітику відложити, почитати, і щоб була нормальна програма передач, і щоб новини були реальні, і щоб була географія цих новин. Географія цих новин. Я казав сьогодні Миколі Іванцю, вони двоє приїхали з Волзької області, тому що він один приїде. Бо Львівська область не хоче проєкт. І він зі мною радиться і каже, як підняти тираж? Вибач, Коля, я тут теж, Микола, розкажу тобі цей приклад твій. Я кажу, ну а ви в селах буваєте? Та ні, не буваємо. І не пишете про села? Та ні, не пишу. Так там ваш тираж. Чому ти не посилаєш своїх? Та де там такі пані, куди вони поїдуть? Вони зразу на 1,5 місяці підуть на лікарня. Але ми повинні, звичайно, чітко уявити собі ризики реформування, змоделювати, що буде з газетами після реформування.
знайти відповіді, дати об'єктивну оцінку тому, що буде з цими газетами. Найбільше мене особисто, найбільше хвилює все-таки доля газет із маленьких районів. Тому що є регіони України, де практично всі райони мають населення від 50 там, до 70 тисяч, є такі області. А є, наприклад, наша Херсонська область, де дві третини районів менше 35 тисяч, є навіть менше 15 тисяч. І там є досить успішні газети. У нашій області не у мене найкраща насиченість, а є одна газета з невеличкого зовсім району, там 18 тисяч жителів, і в них насиченість на 6 людей один примір. У мене на 6,5, а у нього на 6. Я приїхав до нього спеціально, бачу, прекрасна газета. 12 сторінок, прекрасна газета. Але вони без дотації вижити не можуть. У них передплатної бази недостатньо для того, щоб вижити самостійно. І передплатна ціна висока, але тираж об'єктивно маленький. Тобто деякі проблеми наші є, носять непереборний характер. Тому, звичайно, я завжди намагався, щоб ця ідея володіла багатьма людьми. Сподіваюсь, і ви підтримаєте мене в цьому. Я бачу вихід в майбутньому після реформування на всеукраїнську програму, державну програму «Мала преса», про яку сьогодні говорив і Олег Наливайко, тому що я його вже задовбав цією ідеєю. І я думаю, що ми повинні на неї вийти. Що мається на увазі? Під цю програму повинні попадати тільки ті газети реформовані, в яких в районах, де вони виходять, де менше 35 тисяч населення. Тобто маленькі за кількістю населення район. І ці інші газети під цю програму попадати не будуть. Я це бачу так. Оце перше сито. Мала кількість населення. Мала кількість населення. Тому що в районах і містах з більшою кількістю населення, ну, є не тільки комунальна газета, є інша газета. Тобто тут принцип повсюдності преси. Повсюдності. Якщо там в Кам'янець-Подільську умовно виходить 8 газет, то якщо там загине комунальна, вона не стала кращою, вона не витримала цієї конкурентної боротьби, то там є преса. Якщо в Новій Каховці виходить 5 газет, і комунальна після реформування через рік загине, там є преса, вільна від влади. А в Іванівському районі 21 тисяча населення, ну, щезне газети і преси не буде. Взагалі, от на цій території не буде. І ніхто інший не прийде. Тому що це збитковий бізнес. Тобто, ну це вже інше питання, там, демографія і так далі, так далі. Тобто, програма виглядає так. Перше сито – це кількість населення. І друге, 3 роки, наприклад, умовно, 3 роки, ця газета отримує грантову підтримку. Але вона повинна за ці 3 роки продемонструвати результати, критерії якісь. Тобто, ви повинні мати не менше 12 сторінок, а краще 16. Ви повинні мати не менше такої ціни передплатної. Висока має бути передплатна ціна. Ви за 3 роки повинні досягти хоча б на 10 людей один примірник насиченості. Не на 60, не на 40, а на 10. І от тоді, коли ви ці критерії виконаєте, тоді ви, можливо, будете грантову підтримку отримати весь час для того, щоб забезпечити оцю невеличку територію своїм джерелом інформації місцевої. Для того, щоб забезпечити право людей на отримання місцевої інформації. Для того, щоб забезпечити громадський контроль на цій території за діями влади. Тому що без вільної преси ніякі інші свободи і людини, і громади неможливі. Для того, щоб забезпечити цей принцип повсюдності преси. Тобто, я думаю, що ми на таку програму вийдемо обов'язково. Крім того, звичайно, будемо намагатися, щоб найближчим часом була постанова Кабміну про тимчасову підтримку реформованих видань. Я особисто бачу її десь так протягом 2 років. Це обов'язково потрібно. Хочу поділитися з вами деякими спостереженнями своїми. Ви знаєте всі, що я люблю гратися цифрами. Бували на цих семінарах і так далі. І от вчора, буквально вчора, я вирішив підійти трошки з іншого боку. Я вирахував такі дані, які мене шокували, і які показують повну розбалансованість фінансового стану місцевої преси в розрізі регіонів. От Олександр Бухтатий каже, що ніякої закономірності немає, тут я вже закономірність побачив. Тому що ми говоримо, що от найбільш дотаційна область, там Одеська область, бо там 10 з лишнім мільйонів дотацій дається на всю комунальну пресу області. Це найбільша сума, тому вона найбільш дотаційна, ця область. Це не так. Це так само, як з насиченістю. Треба поділити на кількість жителів області. І тоді ми будемо бачити, яка область найдотаційніша.
Тому я взяв суми бюджетних дотацій по кожній області і поділив їх на кількість жителів цих областей. І я знайшов суму бюджетної дотації на одного жителя, саме газетної дотації. Тобто то, що бюджети вкладають в дотації всі газети комунальні. Найбільша газетна дотація на одного жителя виявилась таки на Одещині. 4,5 гривні на одного жителя. Від немовлятки до того, що завтра помре. На всіх жителів. Далі Вінницька область по 3 гривні 63 копійки на жителя. Чернівецька 3,55, Івано-Франківська 3,48. Тут для мене дивно було Чернівецька, Івано-Франківська, тому що я вважав, що вони менш дотаційні. Але там менша кількість населення просто. І тому сума, загальна сума обласної дотації здавалася не такою великою. Для порівняння, Сумська область 27 копійок на жителя, Житомирська 31. Тобто різниця дуже велика. Але я пішов ще далі. Тому що так я узнав тільки дотацію на одного жителя. Але в нас же не кожен.